переселенцям зі всієї України, які перебувають у Хмельницькому, обласна організація Товариства Червоного Хреста надає допомогу. Щочетверга люди можуть отримати продуктові набори за адресою вулиця Героїв Майдану, 24. Перед цим мають зареєструватися теж у четвер. Для заяви потрібні паспортні дані та довідка внутрішньопереміщеної особи. Взагалі приходить майже вся сім'я. Тобто багато приходять людей і пишуть на бабусю, дідуся, дітей і так далі. Може прийти одна людина, але при собі вона повинна мати паспортні дані та документи на всіх членів сім'ї, на які вона хоче отримати. До набору на одну людину входить 8 продуктів – літрова пляшка олії, пакетик соку, паштет, упаковка перилової та гречаної крупи, кілограм борошна, півкілограма цукру і печиво. Наталія з Харкова до Хмельницького переїхала 1.5 місяця тому. Про можливість отримати допомогу дізналася із соцмережі. Ну, продукти, вони взагалі важливі, тому що сім'я у нас дуже велика, у нас 6 взрослих, 2 дітей. Постійно потрібно щось готувати. Серед тих, хто отримує набір, і Олексій. Він також з Харкова. У Хмельницькому чоловік з родиною від середини березня. Ми знали в інтернеті, що Красний Крест працює гуманітарна допомога, і ми вирішили використовуватися гуманітарною допомогою, що у нас, як ми переселенці, потрібна допомога для наших дітей і для нас. То, що під час війни у нас немає єдиної роботи, нічого. Ну, тільки наша гуманітарна допомога допомагає там як-то вижити. Цього тижня волонтери обласної організації Товариства Червоного Хреста України роздали набори для 500 людей. На наступний зареєструвалися ще стільки ж переселенців.